антибіотин може зупинити вплив часу на вашу зовнішність. З часом зміни зовнішності можуть завдати удару навіть надзвичайно впевненій у собі жінці. З віком ваше волосся, нігті та шкіра втрачають пружність та гладкість через втрату колагену та кератину. Натобіотин, що містить коензим R, запускає процеси природного оновлення шкіри, волосся та нігтів. Ми не можемо зупинити час, але натобіотин може зупинити вплив часу на вашу зовнішність. Натобіотин. Будь впевнена у собі.